На одній з вулиць Лондона можна побачити незвичну парочку, оточену юрбою глядачів. Чоловік на ім'я Джеймс Боуен грає на акустичній гітарі, а його друзяка кіт Боб поблажливо всміхається. Іноді музикант нахиляється до кота і каже: «Аго, Боб, дай лапу!» І кіт дає йому лапу. Віднедавна Боб – справжня зірка. Він має в Твіттері 12 тисяч фоловерів, сторінку на Фейсбук та власний фан-клуб «Вуличні коти». Боб є головним героєм бестселеру «Вуличний кіт» на ім'я Боб. Лише у Великій Британії було продано понад мільйон примірників, а в Сполучених Штатах Америки книжка стала бестселером «New York Times». Ця історія розпочалася більше 5 років тому. Безхатько і наркоман Джеймс знайшов, вигодував і вилікував бездомного рудого кота і назвав його Боб. А кіт відплатив своєму господареві сторицею, подарувавши йому все те, про що той так довго мріяв – дружбу, сім'ю і навіть життя без наркотиків. Боб повернув чоловіка до життя і не розлучається з ним ні на хвилину, супроводжуючи Бовина всюди, а виступи музиканта з котом дуже популярні серед туристів. Якось їх побачила літературний агент Марія Панчес. Вона запропонувала Бовину написати книгу, і через 6 місяців світ прочитав неймовірну історію про справжню дружбу. «Вуличний кіт» на ім'я Боб – оригінальна назва цієї вже всесвітньо відомої книжки. На сторінках книги Джеймс розповідає без прикрас про свій шлях від залежності до свободи завдяки коту на ім'я Боб. Режисер Роджер Спотісвуд екранізував книгу. Роль Джеймса Боуена зіграв Люк Тредевей, а кіт зіграв самого себе. «Вуличний кіт» на ім'я Боб Джеймса Боуена – дійсно життєстверна історія, яка подарує вам тихі затишні години і чудовий настрій. Читайте книгу, цінуйте дружбу, якщо навіть із котами.